7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Команду затриманого російського танкера «Нейма», який блокував українські військові кораблі у Керченській протоці, відпустили додому. В СБУ пояснили, під час слідчих дій з'ясували, що цей екіпаж не порушував норм морського права та законів України. Водночас саме судно залишиться в Ізмаїльському порту. Нагадаю, напередодні Служба безпеки спільно із військовою прокуратурою затримала російський танкер «Нейма», який зайшов у порт Ізмаїла. За даними правоохоронців, це судно брало участь у блокуванні українських військових кораблів у Керченській протоці у листопаді 2018 року. Власник, щоб приховати причетність танкера до злочину, перейменував його на «Ніка Спіріт». Як зазначили в СБУ, судно стане речовим доказом у справі про захоплення наших моряків. Масштабну пожежу локалізували рятувальники на Чернігівщині. Зайнялася будівля складу на Ніжинському жиркомбінаті. Полум'я охопило понад 400 квадратних метрів. Щоб його ліквідувати, рятувальникам знадобилося близько години. На допомогу залучили навіть вертоліт. Постраждалих немає. У столиці запрацювали евакуатори. Авто, припарковані з порушеннями, ризикують опинитися на штрафмайданчику. Чи допоможе це звільнити місто від заторів? Дізнавалася Ольга Клюєва. Я не нарушив. Чого я должен нести штраф? Ці слова інспектори з паркування чують чи не найчастіше. За багато років безкарних порушень дотримуватись правил парковки українці просто відвикли. Люди звикли до хаосу на дорогах, звикли паркуватися, де їм здумається, менше ходити пішки, тому такі ситуації виникають кожного дня. 2, 3, 5 на день. Дехто кожен каже, спочатку зробить паркувальні місця. Дехто каже, я звик тут стояти, всі стоять і я хочу. Я не хочу ходити пішки, чому я повинен йти 500 метрів, якщо я можу зупинитися і одразу піти до магазину. Разом з інспекторами з паркування у середмісті з'явилась і важка артилерія – евакуатори. За добу з центру Києва на штрафмайданчик відвозять до 20 автівок порушників, які припарковані прямісінько під знаком заборони. Тепер за таку розкіш доведеться сплатити чималі гроші. 1500 гривень мінімум. Це залежить від кількості днів, скільки автівка проведе на шахмайданчику. Перша доба 144 гривні, кожен наступний день 120 гривень. Поки що ми не отримали ні одного звернення щодо скасування, якісь звернення або оскарження. Багато часу і грошей тепер доведеться потратити власникові цього авто, яке простояло на смузі громадського транспорту 5 годин, а водій так і не з'явився. Інспектори кажуть, що евакуатори – найкращі вихователі водіїв. Лише за 3 тижні роботи залишених у недозволених місцях автівок стало менше. І це суттєво полегшує рух транспорту в години пік. Дуже багато тут автомобілів було напарковано, ми їх всі оштрафували, деякі евакуювали. І приблизно до вечора ми цю смугу вже звільняємо, щоб у годину пік тут міг вільно рухатись громадський транспорт. Щоправда, самою лише евакуацією автівок проблему заторів не вирішити. Адже в центрі Києва критично не вистачає легальних місць для паркування. Саме цим найчастіше водії і виправдовують порушення правил парковки. Ольга Клюєва, Олег Невідомський, новини, телеканал «Інтер». Нелюдська жорстокість. Уже четвертий день 17-річний Богдан Тимошенко не може оговтатися від тяжких побоїв. У ніч проти понеділка невідомі зламали хлопцеві обидві руки і щелепу в 4 місцях. Це сталося у Смілі, неподалік Богданового будинку. Від важких травм юнак не зміг самотужки дійти додому. Його лише в досвіда знайшли перехожі. Вже четвертий день Олена ні на секунду не відходить від ліжка свого молодшого сина. Саме таким вона його побачила на ранок понеділка, коли Богдана знайшли перехожі біля гаражів поблизу власного будинку. Напередодні ввечері хлопець проводжав дівчину, але додому не повернувся. Батьки юнака були в селі, їх сповістили телефоном. Його знайшли дівчата, що це його знайомі, і направили в районну лікарню. Побитого він лежав з вечора там. Цілу ніч. І оце дуже велика потеря крові була. А коло дому його знайшли, геть рядом коло дому. Хто і де його побив, хлопець не пам'ятає. У нього часткова амнезія. У Смілянській районній лікарні Богданові надали першу медичну допомогу. Та через тяжкий стан перевели до обласної лікарні Черкас. У юнака численні переломи щелепи, вибиті зуби, струс головного мозку та зламані обидві руки. Видно, що тут є перелом. Нижні щелепи, один проміжний уламок.
Завідувач відділення шокований. Каже, подібні травми він бачив тільки після ДТП чи падінь з висоти. Але лікар впевнений, Богдана побили і доволі професійно. Це якась макроенергетична травма. Тобто травмуюча сила була прикладена значна. І одномоментна для того, щоб на обличчі ви побачите, в нього таких пошкоджень ніяких тканин якби немає. Хто це зробив, зараз намагається встановити поліція. Заяву про побиття Богдана правоохоронці прийняли ще у понеділок. Щоправда, слідчий поки що від розголосу утримується. Він не надав, тому що він процесуально незалежна особа. Він має на це абсолютно законне право. Він може надати дозвіл, може надати, нічого не пояснюючи. Він не зобов'язаний це пояснити. Батьки Богдана моляться за його одужання. Юнакові вже провели кілька складних операцій. І наразі його збираються переводити в Київ, де оперуватимуть знову, щоб відновити нижню щелепу. Родина в хлопця не заможна, а лікування триватиме щонайменше рік. Тому рідні Богдана благають про допомогу усіх небайдужих. Іванна Іліна, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер. Допомогти Богданові одужати маєте змогу і ви. Усі необхідні реквізити зараз на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». У бразильському місті Сан-Паулу невідомі викрали 750 кілограмів золота з міжнародного аеропорту. Четверо зловмисників були озброєні і одягнені у поліційні однострої. Потрапивши до вантажного терміналу, вони пограбували інкасаторський фургон місцевої фірми і втекли. За інформацією ЗМІ, щоб отримати необхідну інформацію, напередодні грабіжники взяли в заручники родину одного з працівників литовища. Новинка архітектурного дизайну. Британці презентували екологічний будинок, який повністю можна переробити. Із чого виготовлений цей екодім, знає Христина Швець. Повністю екологічний та придуманий до деталей корковий будинок здивує будь-кого. Такий корк-хаус група архітекторів звела в британському місті Ітон. Усі частини споруди можна зібрати вручну, а пізніше, якщо виникне бажання, і переробити. Що мені дуже подобається у цьому будинку, це тактильні відчуття. Усередині відчутний виразний запах деревини. Стіни дійсно теплі на дотик, акустика дуже м'яка, матеріал чистий та природний. Корок виготовляють із кори спеціальних коркових дубів, які ростуть на узбережжі Середземномор'я. Її знімають кожні 9 років. Розробники екобудинків використали матеріал, який будівельники відклали як непридатний. З нього робили блоки, які потім вставляли в інженерну конструкцію з деревини та сталі. Сировина преміум-класу йде на виготовлення корків для вина. Після цього залишається близько 75% невикористаного матеріалу. Його перетирають і термічно обробляють. Смола, яка міститься в корку, плавиться, і потім з цієї маси створюють міцні блоки. Головна особливість споруди – в простоті складання конструкції. Блоки, що лежать в основі будинку, розрізали за допомогою 3D-фрезерування. Для мене було важливо побудувати міцну та екологічну споруду. Вона зведена без клею або розчину. А це, своєю чергою, дозволяє легко демонтувати будинок. І ще одна особливість – ви зможете відновити цей матеріал знову, адже він є, так би мовити, біорозкладним. Автори проекту виборюють шанс здобути премію Стерлінга. Це найвище визнання у галузі архітектури у Великій Британії. Чи виправдає проект сподівання авторів, дізнаємося всередині жовтня. Христина Швець, новини, телеканал Інтер. У Румунії створять музей «Жахіть комунізму». Відповідний закон підписав президент країни Клаус Йоганіс. Експозицію розмістять у будівлі парламенту в Бухаресті. Вона розповідатиме про реалії соціально-економічного і культурного життя Румунії 45-89 років. Мета – інформування громадськості про злочини комуністичного режиму. Фінансуватимуть музей із державного бюджету. І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.